телезрители. Мы продолжаем наш телемарафон. Сегодня первый наш выход в эфир в нашей онлайн-студии «Репост». В гостях сегодня уже в третьем эфире получасовом у нас Елена Кравченко, волонтер, и Виктория Мартыненко, тоже волонтер, они помогают украинской армии. И также и нам помогали неоднократно, приходили на помощь. Ну, в общем, волонтер — это, наверное, такое призвание, когда они не могут оставаться в стороне, если людям нужна помощь, и они при этом знают, что им нужна помощь. Где у нас в Южном находится бомбоубежище, об этом они тоже сегодня будут там говорить на курсах, о чем будет написано потом на сайте на нашем. Ну и мы вернемся к общению с нашим гостям, с нашими гостями, простите. Хочется поговорить с вами, девочки, вот вообще, в общем, о появлении такого феномена, как волонтерское движение у нас в нашем городе. Как вы стали вот, помогать и армии, и, в принципе, и беженцам, знаю, что и ну, вообще людям? Як ви до цього прийшли? Ну, перше, це хто такий, в принципі, волонтер? Волонтер – це людина, яка згодна робити ту чи іншу роботу, за це нічого не отримуючи. Тобто, просто так. Як ми прийшли до цього? Ну, сказати важко, тому що, в принципі, по-іншому не можна. Це наш сенс життя, тому що ми, в принципі, любимо свою країну, ми поважаємо наш народ, наші традиції, і по-іншому бути просто не може. Потребувала країна в нашій допомозі. Ми на секундочку навіть не зупинилися, ми були впевнені, що ми маємо це робити. Вікторія? Ну, все, що роблять люди, вони роблять в першу чергу для себе. Тобто, виходить, що ти робиш для інших, допомагаєш іншим, але по великому рахунку ти завжди це робиш для себе. Ну, для того, щоб якось спокійно жити, для того, щоб спокійно засипати в теплій кроваті, зная, що ну, хоч чуть-чуть, тобто всім, звісно, як-то в ідеалі допомогти невозможно, але хоч чуть-чуть кому-то что-то ты сделал для того, чтобы ему было теплее или сытнее. А наша волонтерская, моя личная волонтерская деятельность началась, Оля, с тебя, потому что я помню, когда у нас была такая проблема, как убивали бродячих животных, и, да, и ты кинула клич, и невозможно было тоже на это смотреть, невозможно было мимо. Я не знаю, насколько мы были эффективны, но тогда мы ну, начали что-то делать, и, как-то, и я тогда увидела силу команды. Вот когда делает не один человек, а делает достаточно много людей. И что еще очень меняется окружение, когда ты начинаешь что-то делать. Вот в моем окружении нету ни одного человека на данный момент, который бы не поддерживал ну, вот на данный момент нашу армию. То есть даже если вначале люди как-то скептически относились, мягко и как-то... Вот сейчас мне повезло с коллективом, потому что я в моем коллективе меня поддерживают вот волонтерской деятельности все, учитывая у людей небольшую зарплату, если ты получаешь 1300 гривен, выделить 100 гривен, это, ну, то есть это достаточная сумма для... Поэтому приятно видеть, как меняется окружение, когда ты что-то делаешь и меняется жизнь вокруг. Ну, сейчас наше внимание сосредоточено в основном на помощи нашим ребятам в зоне АТО. Как, расскажите, вот сколько на вашем счету уже южнинцев, которые там? Скольким людям мы помогаем? И в основном же обращаются именно наши жители, правильно, к нам за помощью? Так. Ну, взагалі, перша наша відправка була направлена для 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Це одесит. Це та військова частина, яка знаходиться в Чабанці у нас, але там проходять службу і наші южнинці. Після першої відправки вже дізнались про нас і почали просто до нас приходити, через соціальні мережі знаходити нас. Потім одному почали передавати і люди просто почали про нас дізнаватись. На даний момент сказати точно, скільки южнинців я не можу, тому що вже настільки великий потік у нас іде людей, що...
це писалося, знаєте, так, приходять люди, ми писали це настільки все в хаотичному порядку, що зараз, тільки зараз у нас знайшовся час, ми почали вести реєстр, ну, переписувати всіх і вести реєстр цих хлопців, які до нас звертаються. Це були і блокпости, наші зміни постійні з... Майже з першої зміни, уже військової зміни, ми підтримуємо блокпост. Це 28-ма бригада, це і артилеристи, і гаубичні дивізіони, і танк, і танкісти, і зенітчики, 18-та БТО, і Южинські мобілізовані, в принципі. Так само, які знаходяться і на кордоні з Кримом, і зараз перебувають теж в гарячих точках. Тому наша... Робота направлена, ну, в першу чергу на Южниці, але от ті перші, кому ми допомагали, да, це ті, що я перелічила, вони постійно під нашим контролем, да, це вже неодноразова допомога, це вже дуже багато разів вони звертаються до нас безупинно, цей телефон дзвонить і ми завжди раді. Скажіть, були якісь сумні випадки? Да, на жаль, ну, це, будемо говорити відкрито, це війна. І на війні без втрат, на жаль, не можна. А, на жаль, були, це були наші знайомі, дуже гарні друзі, для мене це були друзі, а, двоє хлопців. Вони проходили службу у нас на погранзаставі. Бачили, мабуть, кожен знав, що в полі там цей лагер, да, можна так це сказати, 28-ма бригада, там стояли танкісти і, по-моєму, піхота. Ці хлопці були танкістами. Загинули. Вони загинули, так. Хочеться поговорити про те, звідки беруться взагалі у вас сили. Я знаю, що ви працюєте без вихідних. Мабуть, не досипаєте. Звідки беруться сили, кошти? Бо ви ж не маєте таких статків, щоб свої власні тут. На жаль, ні. Як ви з цим поруєте? Знаєте, з самого початку з нашої діяльності ми почали з того, що просто намет стояв на проспекті нашому, так, стояла скринька, і по два волонтери ми просто мінялися і пояснюємо людям, що відбувається. З цього почалось. Потім ми почали проводити благодійні ярмарки. Так якось у нас влаштовано, що люди звикли отримувати щось натомість. Да? Якщо... Ви думали такий захід, щоб... Да, це такий, будемо говорити, що це наш хід такий був. Ага. Так. А потім ми зверталися просто до підприємців, до людей. І так як люди почали про нас дізнаватися, приходили просто. Просто приходили, їм не треба було не ті браслети, які ми продавали, не картини. Картини прекрасні були. Ми дуже вдячні нашим художникам, які подарували нам їх для такої гарної справи. Їм не потрібно було це. Уже люди звикли до того, що ми є, і бачать, що твориться, що треба для цих хлопців, да, від шкарпеток до приборів нічного бачення, все потрібно. Люди просто приходили і просто віддавали кошти. Дуже багато людей. Вікторія, я знаю, що ви також багато сил витрачаєте на допомогу. Як ви це реалізуєте? Яким чином ви знаходите собі сили? І... Ну, як сказати, чесно кажучи, я не роблю, я не вважаю, що я роблю дуже багато. Тобто я роблю так, як міг би зробити кожен, ну, могла б зробити кожна людина, для цього не треба ніяких ні великих зусиль, ні великих коштів. Просто треба відповідне оточення, відповідну команду, і просто треба хотіти це робити. Я пам'ятаю перший раз, коли я прийшла на площу, коли там стояла скринька, поставили мого чоловіка, і він там стояв один і слухав від усіх. Це, і я тоді взяла шарики, я пам'ятаю наш досвід шариками, я взяла шарики, і ми просто почали роздавати шарики на, за те, щоб, ну, за пожертву. От, послухали, і спочатку дуже були такі... Багато людей розказували нам, куди дивиться держава, і взагалі, що доведена армія. Ну, говорили, гроші не давали. От ми зібрали пів скриньки. Я так думала, боже, чого ж не повна скринька? Прийшла Маріна, каже, боже, ви стільки зібрали. Я собі думала, раз дали скриньку, вона має бути повна. От. І тоді, тобто, якийсь прийшов бар'єр, і тоді з задоволенням ми виходили.
ну просто в цей момент, коли ти їдеш на блокпост вітати, так, і коли бійців, і коли вони з такою довірою до тебе, от що ж хлопчики 24 роки, він вже притулиться вже як до мами. І от ну такі моменти, я знаю, от я так розумію, що такі моменти якраз треба і от поскладати у свою шкатулочку потім спогадів. От і коли дзвонять звідти бійці і кажуть, що як, щоб ви знали, як важливо, коли нам тепло в ноги. Ну, а як ви можете відповісти на це питання, куди дивиться держава? Як ви, коли люди вас питають, що ви їм кажете? Дійсно, але ж ви надсилаєте і теплі речі, і там шкарпетки, і все, що навіть скотч. Я по-різному, ну, кожній людині, я відповідаю по-різному комусь, я кажу, ну так, ну добре, ну якщо держава на даний момент, ну, покинула наших бійців, якщо вона не може зробити, ну, виконати свої функції, так що і нам треба кидати. Може через те, що не справляється держава, і ми тут стоїмо. Справлялася б держава, ми б тут не стояли, можливо. Декому просто, ну, я не знаю, я, ну, якось кожній людині, декому я розказую, що там є багато людей, яких я знаю там. І тому з усією своєю душею я хочу допомогти саме їм. Тож, і я не переживаю, якщо допомога піде в якусь другу сторону, все одно вона піде тим, кому вона на даний момент найбільш потрібна. Які історії вже були в вашому досвіді, може, пов'язані саме з військовими? Що вони вам розповідають? Як вони реагують на те, коли ви їм доправляєте, так сказати, допомогу? Є зворотній зв'язок? Так. Цей зворотній зв'язок якраз і дає нам сили працювати далі. Коли ти, здається, тобі, що тебе вже все, як ми говоримо, сів заряд, ти вже не можеш рухатися, тобі дзвонять просто-напросто і говорять, що дівчата, дякую вам, дякую всьому Южному за те, за цю допомогу. І це дійсно історії, ну, мабуть, є. Ті хлопці, які були в Должанському котлі, ми їх дуже чекали, тому що ми передавали, це теж було одні з перших, кому ми відправляли допомогу. На даний момент ми вже 4 рази їм переправляли допомогу, і зараз вони створили новий дивізіон, і вони входять в склад цього дивізіону. Хлопці вже частина в зоні АТО, і ми підтримуємо і морально, і матеріально в плані гуманітарної допомоги. Було приємно, коли хлопці, поранені командири, приходили до нас просто без попередження з тортиком. У нас були такі величезні очі, і ми не знали, як реагувати. Мабуть, ну, для мене те, що запам'яталося, це як мене привітали хлопці з днем народження. У мене задзвонив телефон, я підняла, алло, тиша. Я не могла зрозуміти, думаю, може, випадково почалося. Я вже, ну, чесно, забула навіть, що в мене день народження, тому що, ну, в цій суматохі ти трошки забуваєш про дати. І тут таким стройовим голосом, я не знаю, скільки там було людей, але настільки вони скандували з днем народження, що я просто, я в той момент дійсно сіла і розплакалась, тому що це іде віддача. Віддача від людей дуже велика. Я хочу показати сьогоднішній ваш звіт. Ви хочу, до речі, сказати, що волонтери завжди звітують про свою діяльність у мережі Facebook. В основному, так? Чи ВКонтакті ви також пишете? Ну, в основному на Фейсбуці. На Фейсбуці. І тут є в нас сьогодні написали про блокпост. Якщо можна, покажіть, будь ласка. Тут є фотографії, це літні фотографії, так? Так. І сьогодні ви їм передавали що? Розкажіть. Ми не передавали, ми зараз просимо для них допомогу. Так як хлопці опинилися в дуже неприємній ситуації, там заливають зараз дощі і дуже, само собою, багато бруду, болота. І хлопці попросили про ось таку допомогу. Розкажіть, як ви їм діставали дрова для хлопців на блокпості? Ну, це не ці хлопці, які показані фотокартки, але да, за це варто сказати, що під час того, коли у нас було обледеніння сильне минулої зими, після цього
нашими гарними волонтерами було організовані суботники. Під час цих суботників збиралися гілки, поламані дерева і звозилися туди ближче до моря. І так як ми стикнулися з цією проблемою, що хлопцям потрібні були дрова, так як вони гріються буржуйкою, так, і готують їсти все на вогні. Ми спочатку були розгублені, ми не знали, де брати ці дрова, до кого звертатися, але Марина нам нагадала, що є такий варіант, так, є вони. Ці дрова, і ми писали, що ми дуже вдячні людям, які організовують ці суботники, і ми 10 разів на день готові казати їм дякую, тому що хлопці сказали, що це запас дров на 3 тижні. В мене таке питання, що щодо висвітлення вашої діяльності волонтерської, як це взагалі в Южному в нас відбувається? Чи відчуваєте ви до себе увагу з боку засобів масової інформації? З ким ви співпрацюєте? Розкажіть про це, як наші місцеві ЗМІ висвітлюють вашу діяльність? Я не спілкувалася з цього приводу з місцевими ЗМІ ні разу. Ніхто не цікавився. Цікавляться звичайні люди, які деколи прийдуть гроші, деколи прийдуть речі, деколи мені просто хваляться, що от я завезла свої закрутки, залишила хлопцям на блокпост, тільки в такому от режимі. Тобто жодної уваги? Єдиним джерелом засобу масової інформації, з яким ми співпрацюємо, який цікавиться нашою діяльністю, це репост. Южницьке телебачення, на жаль, не зацікавилось нашої діяльності, хоча... І один раз новини Южного про ярмарку на День прапора, так, чи на День Незалежності. Скажіть, ви зверталися до них з якимись речами, чи ви не зверталися? Розумієте, у нас в Южному є ще декілька гілок волонтерства, які допомагають армії. На той момент по телебаченню Южницькому була їх реклама. Це було б некоректно іти і просовувати свою. По-перше, це люди розгублюються від цього, тому що вони не знають, куди йти, до кого йти. По-друге, це просто некоректно по відношенню до тих людей, які працюють теж паралельно з нами. І справа робиться це ж саме. Одна, так. А де ви переважно розміщуєте інформацію? Це ви вже казали у Фейсбуці, так? Фейсбук, так. А як ви можете порівняти соціальні мережі? Взагалі це є праця, робота така у соціальних мережах, є вона ефективною? Чи відгукуються люди? І з якої мережі найбільше до вас надходить такого зворотнього зв'язку? Найбільше це з Фейсбуку. І дійсно люди бачать, відгукуються. Навіть, наприклад, недавно ми зараз шукаємо балони від газу, старі балони, є людина, яка зробить з них буржуйки. І відгукнулася людина через Фейсбук, сказала: так, у мене є ці балони, я готова вам привезти, передзвоніть. Ми передзвонили, балони стоять уже в нас. До речі, на нашому сайті також з'явився коментар, де вам пропонують забрати балони газові. Прекрасно, бачите? Там навіть залишили номер телефону. Так що ви можете ще собі зробити ще буржуйки для військових, якщо є така. До речі, є така можливість? Так, є можливість. Є людина в нас, яка робить з балонів буржуйки. Одну з них ви вже бачили, ми висвітлювали в Фейсбуці, і ви в своєму матеріалі. І є людина, яка робить з труб. Труби, ми звернулися до міської нашої влади, попросили виділити нам ці труби, які ви бачили, були викопані у нас в місті. Відгукнулися і маємо. Я ще зараз, якщо знайдуть цю буржуйку, хочу показати. Поки я хочу звернутися до Вікторії. Вікторія, я не знаю, може ви скромно так скриваєте це, але ваш чоловік же ж військовослужбовий. Як змінилося ваше життя після того, як він пішов до лав армії? Ой, спочатку я думала, що це ненадовго. Спочатку я думала, що це 2 тижні, його научать, і залишать для того, щоб він там зміг, знав. Десь через тижня-3 я зрозуміла, що це надовго. Було дуже страшно, тому що я розуміла, що він рветься туди.
в АТО, поки що він був тут під Одесою. А пізніше, десь в кінці вересня, я вже знала, що їх відправили. Два тижні було якось дуже мені некомфортно і не спалося, і тільки новини читала. А потім з усім можна жити і до любої думки привикаєш. І на даний момент просто стараєшся наповнити своє життя більше багато всякими подіями, щоб і дуже багато молишся. Зараз якось молитва, я не знаю, я врахую, що молитва – це те, що допомогло нам перемогти на Майдані, то, що сили були зовсім нерівні. І я дуже вірю, що молитва допомагає нашим бійцям точно так же, як теплі речі, точно так же, як вся допомога. І в цьому випадку я могла тільки, мені казали, як ти пустила, не пустити чи пустити не можна було. Можна було або підтримати, або не підтримати. Він з доброї волі пішов, так? Так, він пішов сам. Це дуже непросто. І, якщо чесно, у мене зріє думка, я не знаю, як це реалізувати, але мені дуже хотілося, я вже говорила, я розумію, як мені самі тяжко приходиться в деякі моменти, і я розумію, знаю, що в Южному є жінки, є матері, людей, які служать, і я виношую таку думку організувати щось на кшталт жіночого клубу, зібрати цих жінок, щоб ми одна одну підтримували, щоб ми одна одній якось допомагали навіть по побутових питаннях. Воно в мене є зараз, я не знаю, яким чином я це думаю зробити, але мені це дуже хочеться зробити. І якщо хтось вже так нас слухає, і якщо в когось така ж ситуація, як в мене, тобто є чоловік чи син, що служить, то можемо якось зв'язуватися, якщо навіть для початку там 2-3-4 людини, і то, щоб разом поспілкуватися, чи навіть, як я ж кажу, когось малі діти треба посидіти. А як ваші знайомі, колеги, може якісь товариші реагують? Буває, різні. Спочатку було таке, а як ти його пустила, а він що хворий? Були такі. Але зараз, чесно кажу, зараз настільки люди, навіть з різних взагалі сфер, навіть з різних опоненти є, дзвонять, питають, як справи. Ніхто нічого поганого не говорить, тільки підтримка. Питають, що там, на жаль, я не можу розказати, як там і що там, то, що мені розказують, тільки що все добре і все, одна хвилина десь колись зателефонують. Але люди підтримують. Може, я спілкуюся. Він вам нічого не розказує? Нічого не розказує, каже, все. Але він там передовий десь? Там, він десь там під Маріуполем, я не знаю, десь в цій стороні. І каже, все добре. Все, він позвонив, в мене все добре, слава Богу, позвонив. Голос почула, мама його дуже переживає. Ми всі так якось разом, я ж кажу, що нічого я не знаю, що там, як. Вчора випитала, що в них є буржуйка, бо Маріна сказала, що чи є буржуйка, вона буде дзвонити сама, сказали, що буржуйка є. Угу. До речі, про буржуйку. Може показати цей, якщо є в нас можливість. Ось така буржуйка, ось чоловік, який її зробив, Валерія Сачі, власними руками. Вона дуже патріотична, має такий зміст з тризубом. Ось бачите. Зараз ще знайшлися і завдяки нашому сайту балони газові, з яких ці буржуйки роблять. Ще хочеться вас спитати про те, що потрібно наразі, яка ще допомога потрібна і куди звертатись. І чи будуть, може, якісь такі заходи по типу нашої ярмарки? На рахунок заходів ми стараємося, це нелегко, але ми стараємося придумати щось. Зараз наразі у нас в планах 29 числа провести концерт «Вечір пам'яті Небесній Сотні» та полеглим в зоні АТО. 29 листопада, так. Mm-hmm. Поки що час і місце ми сказати поки що не можемо, бо це ще такі питання, які залишились невирішеними. Точніше, вирішеними, але є декілька варіантів, які ми розглядаємо, думаємо.
буде концерт благодійний. Ми плануємо все-таки зібрати кошти для потреб армії. Потреб дуже багато, на жаль. Начебто ми дивимося новини, що є якесь забезпечення. Да, у когось є, але цей відсоток дуже малий серед тих, які звертаються до нас за допомогою. Буквально сьогодні зранку задзвонив телефон волонтер з Миколаєва. Ми познайомилися з ним на кордоні з Кримом. Він подзвонив, говорить: так, дівчата, так і так, до мене вийшли на зв'язок хлопці 28-ї бригади, які знаходяться в дуже-дуже гарячих точках. Ну, ми знаємо, що це поблизу аеропорту. І вони взагалі без нічого. Без спальників, без теплого одягу, без теплого взуття, без буржуйок і всього тому подібного. Ми... Так складається, що ми не можемо слідкувати за тим, за переміщенням хлопців. Тому що, по-перше, ми не маємо ніякої інформації від них самих, ну, від керівництва тим більше. І потреби є. Це від білизни і до приборів нічного батька. Погода на вулиці. Да, от чесно, зараз сидиш і думаєш, як бідні ті хлопці зараз там мокнуть. І навіть ближній наш блокпост, там ні криші, нічого. Буває таке, що в дірявих палатках? Буває таке. Буває, самі бачили, як палатки протікають. І коли після нашої такої сильної зливи, пам'ятаєте, десь, може, місяці два назад була така дуже потужна злива, то хлопці дзвонили, говорили, що руйнуються бліндажі, руйнуються землянки, все повністю, розмиває вода. Але ж зараз ще й зменшився потік пожертв, так? Так, да, на жаль, так. Я не знаю, був період, коли по нашому СМІ всі казали, що псевдоперемир'я було. І люди, деякі люди, які з такою обережністю допомагали, тому що мало довіри було на той момент, потім вони так почали потужніше допомагати, говорять: так, а що ви допомагаєте, якщо вже мир? Ну, люди добрі, де ж там мир? Ну, і поки ти людям оце, вибачте, є таке слово негарне, правда, розжовуєш, розказуєш це багато займає часу. Тобто вам постійно йде інформація про те, що там є військові дії? Так, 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 так. Ось. Про це є. Нам не говорять де, нам не говорять коли, але говорять, що так, є військові дії, і це факт. У нас є стрім? Немає, так що у нас немає стріму, ми трохи ще продовжимо. Куди звертатися до вас, щоб допомогти? Є у вас, ми публікували в одному із матеріалів рахунок, на який можна переводити кошти. Чи були якісь після цього пожертви? Ні, на жаль, поки що не було. У нас є рахунок, у нас є пункти збору. Коли була тепла погода, ну, один із пунктів це була, ну, був намет на проспекті. Зараз діючі пункти – це громадська приймальня Олександра Горіна і вахта НВК ім'я В'ячеслава Чорновола. Розкажіть, давайте повернемося до теми. Сьогодні ми відходимо трохи від теми створення такого онлайн-проєкту нашого, але хочеться до неї повернутися. Як ви вважаєте, чи потрібно нашому місту такий проєкт? І чого ви від нього очікуєте? Я думаю, що потрібен. І не тільки я думаю, тому що це, по-перше, це щось нове. Щось нове завжди привертає увагу. По-друге, це висвітлення незручної для когось інформації, а такої правди, яка вона є, напряму. І я думаю, що це має процвітати в нашому місті. Нашому місту це потрібно. Чи готові наші військові виходити в ефіри, в такі ефіри, і розповідати все, як воно є? Як ви вважаєте, як ви бачите? Я не думаю, що мій чоловік, хіба що якщо його відпустять, ну, прийде на ротацію, можливо. Ну, я не бачу його, щоб він щось розказав. Поки що, поки йдуть якісь такі от дії, він дуже обережний з інформацією. Але є такі люди, які готові виходити і розказувати, як воно? Я думаю, є,
але на даний момент вони не, ну, не на території, не на мирній території. Я думаю, що коли дійсно, як Віка говорить, що буде ротація, і люди будуть готові про це розповісти, тому що багатьом важко. Важко про це говорити і важко розповсюджувати цю інформацію. А чого очікуєте від нашого проєкту, від онлайну? У нас стрім є. Є стрім у нас. Так. Ми зараз переключимося на стрім від Наталії Мізюкіної. Зараз. Ми можемо вимкнути. У нас немає звуку. Вимкни у себе ноутбук. Подвисает наш стрим. Может, связано с тем, что в подвале происходит все. Скорее всего, нет связи. В данный момент у нас идет сейчас занятие с волонтерами в Центре социальных служб для семьи, детей и молоди. Вот. И там рассказывают волонтерам, в принципе, присоединиться к занятиям могут все желающие. Это происходит по средам, каждую среду в 6 часов волонтеры изучают какую-то определенную тему об оказании помощи. Вот наша Наталья Мизюкина сейчас находится там. И мы увидели, что происходит так несколько минут сейчас на этом занятии. В общем, это, так сказать, демонстрация возможностей, которые мы можем применить в наших прямых трансляциях. Это включение с места событий. Это мы и хотели продемонстрировать нашим телезрителям. И мы уже будем заканчивать наш телемарафон, а заканчивать прямой эфир сейчас с волонтерами. Хочется спросить все-таки у вас, чего вы ждете от нас, от нашей студии, на что вы рассчитываете, ведь не просто так вы и нам помогали, и что-то вы ожидаете, есть же какие-то вот планы? Ну, наш город очень хороший, город очень хороших людей, но значительная часть этих людей спят. И от вашего проекта
Я жду того, что вы разбудите. Мы будем вам помогать. Вот что надо, да. Вот и надо будить. Потому что люди хорошие, просто в каком-то таком своем мире. Вообще-то это неплохо, но в данный момент где-то это непозволительно. Не замечать то, что происходит. И делать вид, что вот что все вот не так, и делать вид, что и жить какой-то своей обычной жизнью. Ну и молодежь еще хочет. Молодежь, чтобы, да, очень хочется, да, чтобы включали молодежь. Стало. Я думаю, что ваш проект именно он в основном на молодежь ориентирован, потому что это интернет, это вот эти стримы, все это в интернете, поэтому и ждите притока волонтеров до 25 лет, много-много. Хотелось бы. Є, так, це, знаєте, це дійсно є альтернативою для існуючих телеканалів. Це дійсно буде привертати увагу молоді, тому що більша частина приспаних – це молодь. Да, так, як ми побачили, неодноразово бачимо, так скажемо. І хочеться, щоб ваш проєкт, він процвітав і набирав більших обертів, так, і потім… Тому що ви не тільки просто висвітлюєте інформацію, ви допомагаєте людям. Допомагаєте, от, наскільки я знаю, да? І нам, як волонтерам. Буває. Тому що ви є частина нашої команди, а ми вашої, одна велика команда. І так само, скільки людей звертаються. Я дивлюся, що навіть на сайт репосту дуже багато людей звертаються з тим чи іншим питанням. Це люди звертаються до вас за допомогою. І я думаю, що зворотній зв'язок обов'язково буде. Дякую вам. Ми з вами обов'язково ще побачимося. Не в одному ефірі, я думаю, що ми будемо бачитися часто. Тому не прощаємося. До зустрічі. Да. Все добре.